ти дуже швидко прив'язуєшся до людей там. А потім вони гинуть. І зараз уже для багатьох це стає, на жаль, буденністю, що люди гинуть щодня. І тоді це було дуже страшно. І мені дуже сильно було боляче, коли ти повертаєшся в будь-яке тилове місто і бачиш, що дуже багатьом людям все одно.